Вітаю. Сьогодні мова піде про взуттєві машини. Ось Джемсі 2972. Машина зроблена, це китайський виробник. Машина зроблена на базі Зінгер 29 класу. Скажімо, Зінгер, зокрема, 29 клас, це 100 років вже його як почали виготовляти. Приблизно це десь початок того століття. Більше навіть 100 років загалом. От, машина взагалі дуже важка. Сама по собі це одна з таких багатьох типажів, скажімо. І китайці багато фірм різних випускають схожі машини. От, і не знаю, там Мінерва, Текстіма. Це все якби дуже схожі між собою машини. Що можу сказати, якщо вибирати машину, наприклад, БУ, на що можна звернути увагу? Це те, що машина повинна в першу чергу бути, ну скажімо, ну, візуально не знищена, так? Крім того, це повинна бути машина, яка, ну скажімо, без лишніх люфтів. Це якби в цих машинах це дуже критично. Тобто дуже багато елементів, які не повинні люфтувати. Тобто, от сам беремо верхнє це коромисло, так, в вигляді крана, от воно переходить в. Ну, от, фактично, оцей шків, в якому рухається такий шарик, от в ньому дуже часто виробітка є, і коли починає люфтувати, тобто сильно не передається рух. Тобто, бачите, тобто іде, я чуть покрутив, все, рух передався. Це взагалі одна з найважливіших умов, щоб якби не було лишніх зазорів. Тобто лишні зазори завжди це попадання на те, що треба шукати деталі. Тобто, коли машина збита, тобто все передається рух, тобто я кручу і вона відразу передає рух. Це основна умова. Все інше, звісно, машина повинна бути комплектна, на ходу, тобто не потрібно шукати там якісь додаткові деталі для того, щоб шити. Ось. По своїх вагових категоріях, що вона може вже далі шити? Тобто вона може прошити практично, ну не знаю, там, я тут прошию, значить тут у нас десь близько 5 мм. От вас твоя, це ремінна шкіра, так, досить плотна. Можна прошивати будь-що, я не знаю, там, вплоть до якихось там тонких шкір. Скажімо, можна налаштувати її, щоб вона повище припіднімала лапку, тобто верхній перекрокування, от саме верхнє положення, тобто його можна регулювати, тобто щоб вона не так високо крокувала. Далі в машині присутні два регулятора натягу нитки, так? Боковий сюди на себе виходить і верхній. Верхній, до речі, він припіднімається і розслабляється. Тобто при підйомі лапки, якщо я припідніму лапку, бачите, тобто я його розслабляю, а цей тримає. Тобто можна використовувати обидва, можна використовувати тільки один, в залежності від того, який натяг треба дати. Тобто можна додатково використовувати цей і цей, тоді можна більш плавніше регулювати. От, регулятор кроку відбувається за рахунок піднімання от цієї деталі, такого набалдажника, який рухається по штоку лапки. Чим вище його припідняти, тим коливання лапки буде менше і відповідно крок буде зменшитися. І чим хочеться більший крок, на що треба відкрутити, вниз опустити і знову зафіксувати. От. Винт, який утримує, наприклад, відкручення, тобто якщо я його зафіксую, в мене завжди буде лапка розташовуватися, наприклад, в цьому положенні. І я її не зможу цим крутити. Тобто якщо так, так, ось так припіднімаю, і відповідно я можу лапку ось таким чином міняти. Тобто взагалі ця машина, вона може крокувати в будь-якому напрямку, тобто немає значення, це, так, так, давайте перейдемо на іншу. Отак от. Опа. Це я трошки послаблю. Є. Так, що в мене тут стоїть за нитка? Це ось така нитка. Це 20-й номер титану. Фактично одна з найтовстіших, які можна сюди всунути. Я ще, в принципі, пробував, знайшов ось цю. Серілон. Це у нас, вроді би, Турція.
11-й номер, але я так і не зміг завхати в саму голку. Все просолив, але голка в мене 130-ка і все рівно ця нитка не влізлася. Тобто вона візуально дуже товстенна і відповідно треба мені переходити було би на ще більш товстішу голку. Голки я так і не знайшов, тому що зараз всі магазини закриті, коронавірус і тому подібне. От, давайте попробуємо, наприклад, ось цю шкірку пошити. Так. Наприклад, на цій шкірі не потрібно таких великих підйомів самої лапки, щоб вона так високо припіднімалась. Вона може і нижче припідніматись. Можна прижим трошки якби збавити, тобто щоб не відбувалося дуже, наприклад, якихось травмувань шкіри. Тобто можна, це все якби можна потім підганяти під певний вид шкіри і так далі. Тобто наскільки важко потім буде регулювати, ну, є певні нюанси, які там можна, ну, з нею можна, думаю, подружитися і все буде виходити. В даному випадку зуби трошки гострі, я бачу, по цій шкірі сліди невеличкі лишаються, ну, знову ж таки, без травмування, тому що все-таки лапка, вона мусить перетягувати шкіру. Давайте глянемо. Сліди зверху лишає. Тобто, якщо не потрібно, щоб вона була більш ніжніша, от, тоді треба от цим гвинтом послабити прижим самої лапки, щоб вона більш ніжніше притискала і тоді буде акуратніше їхати. Ну, в цілому машина досить потужна, тобто фактично на ній можна прошити, ну, я не знаю, дуже товсті речі. Тобто умовно, от, наприклад, в даному випадку, от я підніму, так? Ось дивіться, тобто тут десь міліметрів 7 перекрокування, воно ж може ще вище припіднімати, знову ж таки, не може піти нижче, вище, ніж, наприклад, от положення самої головода в нижньому положенні, тобто вона, ну, умовно, там ще чуть можна припідняти, там чуть-чуть буде перекруковувати, але все-таки в районі, там, не знаю, 8 мм, 9, 10 навіть, я думаю, можна прошивати. Знову ж таки, все залежить від бутербродів і так далі. От. На цьому, я думаю, буду закінчувати. Всім щасливо, до зустрічі, не хворійте.